Дуже вражаючими назвав Дональд Трамп результати переговорів лідерів Північної та Південної Кореї. І цього разу американський президент не перебільшив. На перший погляд, домовленості здаються мало чи не сенсаційними. Від обіцянок КНДР закрити військові об'єкти та позбутися ядерної зброї до спільних бізнес-проєктів двох Корей. Та чи справді ці домовленості такі вражаючі і несподівані? 18 вересня південнокорейський президент Мун Дже Ін прибув у Пхеньян. Це перший візит керівника Південної Кореї в КНДР за останнє десятиліття. Сеул поставив собі за мету домогтися від поїздки максимуму. І звістки з Пхеньяну здаються обнадійливими. Північна Корея пообіцяла закрити свій ракетний полігон, не проводити ядерних і ракетних випробувань і поновити переговори з Америкою про ядерне роззброєння. Договір про ненапад підписали міністри оборони Північної та Південної Кореї. Країни оголосили про настання нової епохи – Корейського півострова без війни. І це ще не кінець. Сеул та Пхеньян домовилися з'єднати країни залізницями та автошляхами, розвивати спільний технопарк Коесон і гірськолижний курорт Кимбансан на території КНДР. Країни подадуть спільну заявку на проведення літніх Олімпійських ігор в 2032 році. Вишенькою на торті стала заява Кім Чен Ына, що незабаром він відвідає Сеул. З моменту завершення Корейської війни 1950-53 років це стане першим візитом лідера КНДР у Південну Корею. Та якщо копнути глибше, усі ці заяви і домовленості не такі вже й вражаючі. І ось чому. Єдина мета Кім Чен Ына – це збереження влади. Їй загрожують два чинники. Це можлива зовнішня агресія, передусім з боку США, а також внутрішня нестабільність через катастрофічний стан економіки КНДР. За останні кілька років Північній Кореї вдалося вирішити дві ключові проблеми своєї військової ядерної програми. Зробити досить компактну ядерну боєголовку, аби вона влізла в ракету, і створити таку ракету, щоб вона могла долетіти до США. В КНДР чудово розуміють, що у війні з Америкою у них немає шансів. Але також там і розуміють, що для США неприпустимі жодні жертви на власній території. Тепер, коли Пхеньян, судячи з усього, має і потужну ракету, і боєголовку до неї, можна вести переговори про роззброєння, які легко затягнути на десятиліття. Що ж стосується Південної Кореї, то її гарантом безпеки виступають США. Але Америка далеко, а в разі чого – першим постраждає Сеул. Висловлюючись образно, холодні руки КНДР постійно лежать на шиї Південної Кореї. В кризові періоди пальці стискаються. І коли хватка трохи слабшає, Сеул готовий віддати все, що завгодно, аби тільки задобрити сусіда. А сусіду потрібні гроші, аби прогодувати голодних північних корейців. Усі ці спільні проекти, дороги, олімпіади будуть фінансуватися передусім за рахунок Південної Кореї. Це прямі мільярдні інвестиції в економіку КНДР. І ніякі міжнародні санкції не завадять, а в разі чого завжди можна дати задню, як вже було з тим же гірськолижним курортом і з технопарком.